консолідована підтримка Києва в умовах військового тиску з боку Москви. Дмитро Кулеба про засідання Ради ОБСЄ. Усіх евакуювали, пожежу загасили. У Харкові горів головний корпус університету імені Каразіна. Україна повертається в космос. Компанія SpaceX відправляє на орбіту вітчизняний супутник «Січ-2030». Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На фронті від початку доби з боку незаконних збройних формувань два порушення режиму припинення вогню із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Причепилівки ворог бив із 82-х мінометів, а неподалік Станиці Луганської – з мінометів 120-го калібру. Втрату війську немає. Напередодні на передовій поранена українського армійця. Він у лікарні. Стан стабільний. Противник тричі відкривав вогонь, обстрілював околиці Причепилівки і Новозванівки. Українським військовим надійшла партія оновлених зенітних установок «Шилка». Про це повідомили у концерні «Укроборонпром». Капітальне відновлення техніки проводив Балаклійський ремонтний завод, що на Харківщині. Потім кожну гармату випробували на полігоні. «Шилка» – це самохідна установка. Вона призначена для знищення повітряних цілей, що летять зі швидкістю до 450 метрів за секунду, та наземних на відстані до 2000 метрів. Танки, гради й міномети. На Донбасі ОБСЄ виявило скупчення озброєння окупантів. Супротивник розмістив техніку за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання озброєння. Йдеться у щоденному звіті місії. Зокрема, на полігоні біля селища Мирне на Луганщині зафіксовані три реактивні системи залпового вогню «Град». Поряд із селищем Круглик – 30 танків, а неподалік Мирного – майже 40 танків, 20 гаубиць та 6 протитанкових гармат «Рапіра». Постійна рада ОБСЄ зібралася сьогодні у Відні на спеціальне засідання за участю представників Росії. Це останній з трьох раундів переговорів щодо так званих гарантій безпеки в Європі. А у французькому Бресті – зустріч міністрів оборони Євросоюзу. Усюди на порядку денному – українське питання. Подробиці у матеріалі Олени Абрамович. Європа так близько до війни, як ніколи. Таку думку на засіданні постійної ради ОБСЄ висловив польський міністр закордонних справ. Польща саме розпочала річне головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І ця перша зустріч стала останнім раундом у дипломатичних перемовах Заходу з Росією цього тижня. Схоже, ризик виникнення війни в зоні ОБСЄ зараз більший, ніж будь-коли за останні 30 років. Не згадуючи безпосередньо Росію, Збігнєв Рау говорив про складну ситуацію в Україні, Грузії, Вірменії і Молдові, країнах із активними або замороженими конфліктами, однієї зі сторін, у яких є Москва. У цьому ключі ми повинні зосередитися на мирному розв'язанні конфлікту в Україні та навколо неї, відповідно до мінських домовленостей та на повній повазі суверенітету, територіальної цілісності та єдності України в її міжнародно визнаних кордонах. Представники 57 країн-членів ОБСЄ здебільшого зачитували свої позиції за аркуша. Жвавої дискусії не виникло, але думка більшості була зрозуміла. Необхідно терміново знизити напруженість довкола українських кордонів. Те ж саме завдання обговорювали сьогодні міністри оборони країн Євросоюзу, які зібралися на засідання у французькому Бресті. Нам необхідно бути одностайними. Це було темою наших дискусій учора ввечері і буде предметом розмови сьогодні. Треба мати спільну позицію і говорити злагоджено. Позицію щодо неготовності йти на поступки Росії Захід чітко висловив на Раді Росія-НАТО напередодні. Ні стосовно розширення блоку, ні щодо відведення військ зі східних країн. І той факт, що російські сили в ці дні активізували рух біля українських кордонів, не інакше, як спроба тиснути у перемовинах, переконані європейські дипломати. Це частина тиску, складова демонстрації сили на переговорах. Ми не повинні вести переговори під тиском. Саме такою є ситуація. Міністри оборони ЄС обговорили ще одне важливе питання – проєкт європейської оборони під назвою «Стратегічний компас». Один із його пунктів після останніх правок передбачає більшу підтримку східним партнерам, зокрема й Україні. Документ мають затвердити в березні. Кілька тижнів тому в Брюсселі ухвалили ще один механізм. Він дозволяє Євросоюзу вже цього року надати безпекову допомогу Україні, Грузії і Молдові. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Індар».
Відповідь Америки. Сполучені Штати остаточно визначилися з пакетом санкцій, які запровадять у разі нападу на Україну. Вирішили і за яких умов їх можуть ввести. Які саме червоні лінії провели у Вашингтоні, розкаже Дмитро Онопченко. Визначилося. Ми більше не чекаємо варіантів. Повідомили пресі у Білому домі на умовах анонімності. Тобто за будь-якого сценарію Сполучені Штати точно знають, як діятимуть. Мають детальний план в залежності від того, що саме відбуватиметься на українському кордоні. І визначилося, що вважати часом X, моментом, коли санкції мають запрацювати. В американському Радбезі пояснили, обмеження запровадять автоматично у момент, а тут я процитую, щойно танки перетнуть український кордон. Ну і поясню, чому це важливо. До цього, якби щось сталося і ситуація загострилася, довелося б скликати засідання Ради нацбезпеки США, розглядати варіанти, обговорювати можливу реакцію, погоджувати це все з президентом Байденом, з його командою. Ну а зараз, у разі будь-якого загострення, вже є готове рішення. Водночас у Сенаті Сполучених Штатів розробили власний, значно жорсткіший варіант реагування. Група демократів на чолі із Робертом Менендесом пропонує власну ініціативу. Її назвали «Закон про захист суверенітету України». І в ньому прописані і персональні санкції проти перших осіб Росії, і удар по другому Північному потоку, рестрикції проти будь-яких компаній, що займаються проєктуванням, будівництвом, експлуатацією газогону. Вдарити пропонують і по фінансовій системі Росії, зокрема по Збірбанку. Що цікаво, ключові особи з команди Байдена, які відповідають за зовнішню політику, план Менендеса підтримали. На відміну, наприклад, від пропозиції республіканця Теда Круза, який просто сьогодні збирається винести на голосування в Сенаті альтернативний пакет санкцій проти російського газогону. Здавалося б, мова ж про одне і те ж. Тут санкції, там санкції, але є принципова різниця. Позиція чинної адміністрації, її, наприклад, обстоює Вікторія Нуланд, яка днями зустрічалася з конгресменами. Якщо ескалації на українському напрямку не буде, все ж таки дозволити запустити Nord Stream. І водночас чітко дати зрозуміти, буде напад, трубу зупинять. Ну і таким чином, якщо вже обіцяла Німеччині не заважати проєкту, використати газогін і його подальшу долю як фактор стримування і запобігти будь-якій можливій агресії. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов. Американське бюро телеканалу «Інтер». Пожежа в одному із найстаріших вузів країни, Харківському національному університеті імені Каразіна, налякала містян. Пополудні з вікон другого поверху повалив густий дим, а всередині приміщення завили пожежні сирени. Де сталося загоряння і коли вдалося приборкати вогонь – далі. Запах диму в приміщенні Каразінського університету його працівники і студенти відчули о пів на першу дня. У виші одразу ж спрацювала пожежна сигналізація. Почалася евакуація. Сирена прозвенела очень тихо. Мы сначала не разобрали, что произошло. Продолжили сидеть. Через время вышли, видели, что люди бегают, и решили выйти тоже. Вышли на заднюю часть, увидели все задымление по центру, там, где приблизительно актовый зал. На вулицю вийшли близько 300 студентів і викладачів. Рятувальники надали пожежі найвищий номер виклику і відрядили туди 8 бригад та півсотні рятувальників. Дим із вікон будівлі університету здіймався з 2 до 5 поверху. Було дуже сильне задимлення, працювали в апаратах захисту органів дихання і зору. Горіли підсобки під сценою актового залу на 2 поверсі. Зараз проводиться розборка, перевірка конструкцій, суміжних приміщень. Ускладнення, що звужений підхід і диму нікуди було діватися. Постраждалих немає, кажуть рятувальники. І це завдяки вчасним і злагодженим діям працівників університету. Негайно евакуювали всіх людей, які знаходились в будинку. Близько 300 чоловік. За годину вогонь вдалося приборкати. Усі речові докази передали експертам пожежної лабораторії. Саме вони з'ясують причину загоряння. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. Україну накриває чергова хвиля ковіду. Попередньої доби зафіксували понад 10 тисяч нових випадків. Одужали 7 тисяч пацієнтів. 191 людина померла від ускладнень. Найвищі показники поширення коронавірусу у столиці, на Івано-Франківщині та Львівщині. За даними Академії наук, кількість заражень за 2 тижні зросла на 40%. На статистику вплинули й народні гуляння на свята, і відкриття шкіл після канікул. За прогнозом, інфікованих більшатиме. Проте зростає число вакцинованих. Повністю щеплених українців уже понад 14 мільйонів.
Ковід-перепустки запроваджують у Франції. Тож, аби потрапити в музеї, театри і заклади харчування, необхідно надати документ про вакцинацію. Така сама вимога діятиме і для мандрівників країни. Перепустку видаватимуть лише тим, хто пройшов повну вакцинацію, зокрема, і отримав бустерне щеплення. За останню добу у Франції зафіксували понад 360 тисяч нових інфікованих, і це найвищий показник від початку пандемії. У Казахстані почали поступово виводити сили ОДКБ, а це кілька тисяч військовиків і важка техніка. 5 держав-союзників доправили їх до казахстанських міст минулого тижня на тлі протестів. За словами влади, ситуація в країні спокійна, і з 7 ранку у 3 областях скасували режим надзвичайної ситуації. Тим часом ООН вимагає розслідувати вбивство протестувальників і з'ясувати, чи було виправданим застосування сили з боку правоохоронців. Нагадаємо, президент Касим Жомарт Токаєв дозволив стріляти по демонстрантах. Це й викликало занепокоєння організації. Водночас правозахисники Amnesty International закликають казахську владу назвати точну кількість загиблих під час мітингів, а також відпустити всіх заарештованих журналістів і активістів. За останніми даними, у Казахстані затримано вже понад 10 тисяч людей, найбільше в Алматы. Чергове загострення на Близькому Сході. Цього разу до запеклих сутичок бедуїнів із поліцією призвели плани ізраїльського уряду засадити лісами Негев – пустельні території, які арабське населення вважає своїми. На знак протесту бедуїни понакладали брил на залізничні колії та закидали камінням правоохоронців. Як наслідок, затримано 20 мітингарів. Ця ситуація поставила під загрозу уряд країни, який прийшов до влади в червні. Адже представники Арабії у коаліції заявили про вихід із більшості, якщо роботи в Негеві не зупинять. Британський принц йде під суд. Другого сина королеви Ендрю звинувачують у сексуальному насильстві 20-річної давнини. Юристи принца домагалися відмови від розгляду позову, але суд вирішив дати справі хід. Чим це загрожує улюбленому синові її величності та які подробиці його інтимного життя можуть оприлюднити у процесі, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Серійний насильник чи несправедливо обріханий. Уже декілька років принца Ендрю переслідує історія 20-річної давнини. Американка Вірджинія Джуфре звинувачує сина королеви у зґвалтуванні, коли їй було 17 років. Коли ми лише познайомилися, він почав відгадувати мій вік. І правильно вгадав. Мені було 17. Він мене порівняв зі своїми дочками. Мовляв, мої дівчата лише на декілька років молодші за тебе. У той час принц тісно товаришував із американським мільярдером Джефрі Епштейном. Останнього згодом звинуватили в торгівлі неповнолітніми. Позивачка каже, що саме мільярдер подарував її принцеві за 3 нагод. Юристи його високості до останнього боролися, щоб позов Вірджинії відхилили. Але суддя побачив достатньо підстав для розгляду. Тепер принц змушений буде розкрити всі факти. Зокрема, йому доведеться надати судові документи, електронні листи і навіть телефонні повідомлення. І що найголовніше, йому доведеться свідчити під присягою. Ось тут йому згадають всі зайві з минулого. Принцеві доведеться пояснити цю світлину, де він обіймає позивачку за талію, адже він запевняв, що ніколи не бачив цю дівчину. А ще йому необхідно буде надати медичні довідки, які підтвердять один із його аргументів проти слів Джуфре. Щодо цього у мене є зауваження, адже в той час я мав фізичну особливість, я зовсім не потів. Я постраждав від надмірного викиду адреналіну у Фолькландській війні, тож через цю медичну проблему не міг потіти. Це не кримінальна, а цивільна справа. Тобто за грати його високість не відправлять. Але під час суду стане відомо чимало інтимних подробиць про особисте життя його високості. А цього монарша родина точно не хоче допустити. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Найхолодніші дні за всю пандемію. Морози і крижані вітри скували Канаду і центр США. І хоча, за словами старожилів, ці зимові примхи не рекордні, життя регіону на кілька днів завмерло. Та є й ті, кого холоднеча не лякає. Докладніше розповість Ольга Жидецька.
Безкраї білі сніги, дзвінка крижана тиша. На сході Канади вдарили морози. Подекуди стовпчики термометрів наблизилися до позначки мінус 30. І хоча для цієї місцевості це не такі вже й люті холоди, жителів попередили про небезпеку. Адже арктичний фронт приніс ще й льодяні вітри. У поєднанні з високою вологістю це дає відчуття, як за мінус 40. Тож життя в Монреалі та Онтаріо, що й так на паузі через сплеск інфікувань омікроном, майже зупинилося. У цей час найскладніше без Хатченка. Для них розширили мережу прихистків. Такі температури змушують нас бути трохи толерантнішими, більш відкритими до людей. Тому з вечора й до ранку містом курсує спеціальний автобус. Волонтери виходять, розшукують безхатьків у магазинах, біля метро і пропонують безпечно доправити до притулків. Різке похолодання призвело до екстремального навантаження на електромережі. Напередодні в Канаді зафіксовано абсолютний рекорд енергоспоживання. Через це є ризик аварії. Багато хто за такої погоди воліє залишатися вдома в теплі, але не двоє приятелів із Торонто. Уже понад рік вони купаються у бурхливих водах Онтаріо за будь-якої температури. Мінус 26 на дворі для них теж не перешкода. Кажуть, це як пігулка щастя. Мені навіть кава не потрібна, це пробуджує краще. Я почуваюся відновленим, концентрація просто чудова. Я графічний дизайнер, творча особистість. І це просто диво для мозку і настрою на цілий день. Не зупиняє холоднеча й туристів, адже це чудова нагода побачити палац Снігової королеви, на який морози перетворюють Ніагарський водоспад. Натомість лікарі радять зважати на можливості свого організму і одягатися максимально тепло, бо за таких погодних умов зазнати обморожень можна й за півгодини. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Ця ніч була найхолоднішою від початку зими. Мінус 24 градуси зафіксували на півночі та північному сході України. Та вже сьогодні в більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9. Ще синоптики попереджають про сильний вітер, подекуди штормовий. Утім, лютуватиме негода недовго. У п'ятницю на Василя морози взагалі відступлять і почнеться відлига. Саме у відлигу лід на водоймах становить найбільшу небезпеку. Сьогодні рятувальники Київщини влаштували показові навчання, а заразом і майстер-клас, що робити, коли крига під вами проломилася, і як у таких випадках допомогти іншим. Обережно, тонка крига. Рятувальники вже на березі, а в ополонці борсається людина. Але це тренувальна тривога. У воді ж насправді рятувальник Олександр. І зараз він демонструє, як самотужки врятуватися, коли провалився під лід. Він руки розкидує, пытається вибратися, закидує ногу. Методом перекату вибирається з провалля і відповзає, як змога далі від провалля. Не потрібно вставати на ноги, тому що якщо лід уже провалився, можливо таке ще раз. Надзвичайники пропонують кілька способів порятунку. Перший – за допомогою драбини. Мотузка прив'язана до дерева на березі, він її штовхає перед собою. Люди, які знаходяться на березі, витягують їх до берегу. Це пожежний рукав, який накачується воздухом, надувається. Пожежний рятувальник по рукаву повзе до потерпілого. Потерпілий теж хватається за рукав. Це обична мотузка, на кінець якої бутилка, в якій піна. Бутилка не тонеть в воді, тому він, пожежний рятувальник, кидає потерпілому цю бутилку. У крижаній воді в людини перехоплює дихання. Голову ніби здавлює залізний обруч. Серце вискакує з грудей. Починається сильне тремтіння. Людині може показатися, що вона, їй дуже жарко буде. І це буде таке перше враження. Потім, коли людина вилізе з провалля, їй буде казатися, що тіло горить, якби вогнем. Да, все пече, все горить. Але це перше враження, потім після цього буде наступати обмороження. Найчастіше у небезпеці опиняються любителі зимової риболовлі. Тож перш ніж стати на кригу, необхідно перевірити її на міцність. Якщо лід сірувато-зеленого кольору, то більш-менш безпечніше. Якщо здвигаємо сніг і дивимося в льод, замерзлі бульбашки повітря, то небезпечно, це буде дуже тонкий лід. Ще небезпечно ходити біля очерету, в очереті, там найтонший лід. Надзвичайники закликають усіх бути уважними та без потреби не наближатися до замерзлих водойм. Ріма Дузенко, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Українських левів відправили в Африку. Там тварини зможуть жити в умовах, близьких до природних. Трьох левів і тигрицю перевезли в Південно-Африканську Республіку. Раніше вони мешкали в туристичному комплексі біля Чернівців.
І хоча там, розповідають зоозахисники, тварини жили в нормальних умовах, у природньому середовищі їм буде значно краще. Хижаків доправлять до реабілітаційного центру, там за тваринами доглядатимуть і дбатимуть, щоб вони набрали вагу. Менше як місяць залишилося до старту зимової олімпіади в Пекіні, і країна активно готується до відкриття. Вигадали, щоб жителів олімпійського містечка годували роботи. На презентацію, яку влаштували для преси, традиційна китайська локшина падала на столи журналістів фактично з-під стелі. А гамбургери готував автомат, керований штучним інтелектом. Зимові ігри китайська столиця прийматиме 4 лютого. На цій олімпіаді діятимуть суворіші карантинні правила, ніж у Токіо. Усі, хто працюватиме і житиме в олімпійському селищі, від зовнішнього світу ізолюють. Однак на ігри глядачів допустять. Школярам із Донбасу, які живуть у прифронтовій зоні, українські військові допомогли здійснити незвичну мандрівку. Малечі влаштували екскурсію до соляної шахти і не тільки. На глибині майже 300 метрів дітлахам ще й святкову виставу показали. Репортаж Руслана Сміщука. Ми з вами опускаємося в самую глибоку діючу соляну шахту в Європі на глибину 288 метрів. Десятки школярів із прифронтової смуги. Дехто з них навіть не бачив мирного життя. Сьогодні в дітлахів незвичайний день. Святкова екскурсія у соляні шахти. Перед спуском короткий інструктаж. Проїжджаємо 100 метрів вниз і може закладувати ушки. Будьте готові до цього, що вас може заложити в ушку. Тут, на майже 300 метрів під землею, все схоже на казку. Майстри прикрасили галереї містичними барельєфами та скульптурами із солі. Петрович зобразив нашого шахтерського духа. Це наш шахтерський дух. І він має навіть своє ім'я. Дітки, смотри, добрий Шубін. Красиво дуже. Ну, неожиданно взагалі. Думали, що тут просто був тунель, а виявляється, дуже красиво тут. І, звісно, втриматися і не спробувати стіни на смак просто неможливо. А ще набрати торбинку солі із собою. Це, до речі, самі гіди радять. А навкруги – феєрія кольорів. Одразу видно, над цими галереями добре попрацювали художники зі світла. Ну а тут взагалі дивне таке містичне місце. Через ілюмінацію, музику та проєкцію морського відео можна просто завіснути і релаксувати. На всі біч різноманітні арт-об'єкти. Звісно ж, усі солоні. Ну а це найбільший в Україні кристал солі. Важить понад 6 тонн. Підземну екскурсію для дітей з прифронтових селищ влаштували українські військовики. Цьогоріч в акції беруть участь близько 3000 дітей, на долю яких, попри їх юний вік, випало чимало випробувань. Діти, заради яких ми стараємось, не мають впливу на події, але мають право на дитинство. Командування об'єднаних сил проводить святкову акцію для дітей війни, для дітей з особливими потребами, для дітей-сиріт, для дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. Діти просто у захваті, і навіть дорослі, які тут вже побували, захоплені. Дуже багато красивих експонатів. Ёлка вообще-то для нас. Мы когда здесь были, здесь зал практически был пустой. Нам только рассказали, что здесь были, проходили концерты. Вот, а вот такого мы ещё, конечно, не видели. А наприкінці екскурсії дітям подарували смаколики і влаштували справжню святкову виставу. Цей творчий волонтерський колектив приїжджає на Донбас уже в 30-те. Хочеться почати обнулитися і почати новий етап хорошої справи, справжньої справи, справа, яка буде мати певний резонанс для дітей, для аудиторії, яка знаходиться тут, і для якої необхідно привозити яскраві, цікаві речі. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Україна після 10-річної перерви повертається в космос. Компанія SpaceX відправила на орбіту вітчизняний супутник Січ-2-30. Запуск відбувся на мисі Канаверал у штаті Флорида. За польотом можна стежити на ютуб-каналі компанії Ілона Маска. Супутник уже відокремився від ракетоносія. Якщо все йтиме за планом, о 20:15 апарат пролетить над Україною. Востаннє український супутник виводили навколоземний простір влітку 2011-го, але за рік із ним втратили зв'язок.
Запуск нового апарату в перспективі допоможе заощаджувати чималі кошти, адже зараз Україна має купувати багато даних із космосу, які потрібні і військовим, і цивільним відомствам. Which, as you saw just moments ago, the first stage flipped itself over and is now making its way back to the coast of Florida. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я з вами прощаюся до завтра.